Всім привіт! Ви на каналі інтернет-магазину «Лампа» і ви мене звати Андрій, а темою даного відеогляду буде люстра від виробника Новодворське. Люстра з трьома лампами, є ще в колекції модель на дві лампи і пропонується до них бра. Бра я також взяв з собою, ось так воно виглядає. Ну, матеріали тут такі самі, це елемент виготовлений з дерева, точніше фанера. Кожен цей плафон з лампою, він рухомий. Можна буде в будь-який бік спрямовувати потік світла. Патрон під лампу GX53. Це ось така лампа. Ось так вона виглядає. Встановлюється вона за принципом схожим з GU10. Необхідно за годинниковою стрілкою трохи її провернути. Максимальна допустима потужність лампи тут 8 Вт. Це саме такої потужності LED-лампи. Кріплення у бра діаметром 45 мм. Вимикача ніякого немає, тому вимикач має бути виведений окремо на стіні, так само, як і для люстри. Ну, в люстрі також кожен цей плафон, вони, до речі, різного тут діаметру. Ось так, може, буде краще видно. Також будь-який бік спрямовуємо світло. Я люстру підключив. Ось так вона виглядає. Увімкненою. Ось такі лампи, вони дуже так широко розсіюють світло, тому люстра підходить якості основного джерела освітлення кімнати. Кімната може бути до 15 квадратних метрів, тип та призначення кімнати будь-які. Кріпиться люстра за допомогою монтажної планки, діаметр стильової чаші 10 см. Каркас її повністю з металу, це чорний колір, матова поверхня, порошкова фарба. Колір цих дерев'яних елементів, він коричневий. А на цьому у мене все. Кому сподобалась дана колекція, приходьте за посиланням в описі до цього відео. Всім приємних покупок. З вами був Андрій, інтернет-магазин Lampa.ua. Побачимось.